Що таке рашизм? Рашизм – це філософія рабства. Для українця ключова цінність – є прагнення волі. Для Сходу України куркуль – це матюкальне слово. Мені часто дорікали, а чого ти там працюєш з таким мером, він же сєпар? Я переконаний, що в Лобову оцю агломерацію Рубіжне, Лисичанськ, Сіверсько-Донець українське військо брати не буде. І в них буде три виходи. Перше – удобрити українську землю. Друге – здатись в полон. І третє – втекти. Україна після цієї війни має право, в принципі, всьому світу принести нові принципи суспільного буття. Павло Жебрівський – юрист, український політик, учасник АТО. З 2015 по 2018 роки очолював Донецьку обласну державну адміністрацію. На посаді започаткував декілька програм, спрямованих на культурне та економічне відродження регіону. Найвідомішою стала український донецький куркуль. В межах програми жителі області могли отримати гранти на розвиток власної справи. Сьогодні Жебрівський допомагає фронту. Є президентом Всеукраїнської спілки учасників російсько-української війни «Бойове братерство України». Пане Павло, доброго дня. Вітаю вас. Дякую, що завітали. Ви нашим глядачам і слухачам будете відомі, скоріш за все, як очільник Донецької обласної державної адміністрації. Військово-цивільної і державної адміністрації. Так. І хочу почати з того, що ви були ініціатором, ідеологом, натхненником, можливо, програми, яка називалась «Український Донецький куркуль». В межах цієї програми людям видавали гроші, аби вони започатковували власні справи. Що хочу запитати, от що з вашими куркулями зараз? Чи знаєте ви? Звичайно, знаю, я підтримую стосунки. Наприклад, Сережа Свіріденко, він в Іванополі був під Костянтинівкою, зараз переїхав на Волинь. І, власне, свою козячу ферму він там в якихось в меншому вигляді відновив. У Чаплика із-під Бахмута розбило його, Верхньокам'янського, розбило його будинок, розбило його ферму. Він вимушений був розпустити своїх корів і, власне, тобто от останнім часом я навіть дивився, показував обстріляний будинок. Там Аня Петрищенко, яка, в принципі, швейні машинки в неї були в Бахмуті, вона зараз в Німеччині волонтерить і працює в цьому. Інші хлопці, наприклад, Головко із Маріуполя, він на сьогоднішній день воює в спецпідрозділі, і таких, хто воює, достатньо багато. Фактично або волонтерством займаються, або економікою займаються, або ті, хто помолодше, то насправді є на фронті. Чому український донецький куркуль? Знаєте, я коли на початках куркуль започаткував, то для Сходу України куркуль – це матюкальне слово. Да, тобто, ну, там радянський спосіб мислення, тобто це мироєд там чи ще щось. Якого і, треба розкуркулити. Розкуркулити треба. А для мене куркуль – це архетипний українець. Це садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, благодарі слугами йдуть і так далі. Це людина А має свою справу, є заможною, небагатою, заможною, має трохи романтизму. І по великому рахунку живе на повні груди, тішиться життю. І от цей архетип, відновити цей архетип, втрачений за роки радянської влади, це мета і модель оцього проєкту «Український куркуль». Пам'ятаю, у 16-му році летимом методичним президентом Порошенком із Краматорська в Маріуполі, і він запитує, от на 17-й рік бюджет приймати маємо, от що, на твій погляд, потрібно було таке запустити за бюджет для того, щоб люди відчули допомогу держави? Я кажу, Петре, от виділи 10 мільярдів гривень на українського куркуля. Повір, додатково області додавлять, міста додавлять, і ми отримаємо той середній клас, про який так багато говоримо. Ми отримаємо от відновлення українства в українців. Ну, насправді, цей проєкт я вважаю найбільш вдалим із тих проєктів, які я впроваджував на Донеччині.
Нам відомо про такий випадок, коли, наприклад, у Торецьку заснували за грантові гроші птахофабрику, про неї написали всі ЗМІ, але ця птахофабрика, по суті, не працювала. Тобто, умовна така ширма. Вам відомо про такі випадки, коли гроші підприємці отримали, але свою діяльність вони не вели? Насправді був один хлопчик, в принципі, він купив трактора, тобто слідкувало за це департамент економіки, в принципі, відповідальний був, і вони контролювали. Тобто не просто їм гроші давалися, вони складали бізнес-план. Цей бізнес-план проходив через комісію при департаменті економіки. Головою комісії був мій перший заступник з економіки. Після цього всього вони затверджували цей план, після цього всього давали рахунки і перераховували. Якщо подивитися, можливо, десь і було. Я, звичайно, все проконтролювати не міг, але можливо було. Оцей хлопчик, він розорився, але трактора він купив, тобто і реманент такий був. Якщо взяти, можливо, якісь випадки були, десь 5-6 із 185, вони не були дієздатними. Але це якраз... Але вони все ж таки отримали гроші, пройшли ось цей конкурс. Так, чому їх тоді пропустили, якщо вони не були дієздатними? Пропускав їх, комісія пропускала. Це не сидів Жебрівський, да, прийшов там Вася, Петя, Маня, і вони йому сподобалися. І він тут з кишені достав гроші, дав. Тобто формування бізнес-плану, подача в департамент економіки. Департамент економіки оцінив. Після цього виносилось на комісію. Комісія затверджувала, і тільки після цього виділялися гроші. Це не сиділа одна людина, яка своїм розчерком пера роздавала фінансові ресурси. Це ціла процедура. Чи були такі? Ну, мабуть, точно були. Я просто про одного такого знаю. Чи були ще інші? Можливо, і були і інші. Ну, як ви вважаєте, от чому виникає така ситуація? В принципі, в душу заглянути кожної людині навряд чи можна. І по великому рахунку, чи є люди нечесні і непорядні? Є. Нечесні і непорядні в цій частині люди. Мало того, я просто хочу нагадати, що половину із обласного бюджету виділялося фінансового ресурсу, а половину виділялося із місцевого. Там, з міста чи з району, районна рада виділяла цей фінансовий ресурс. І такі, можливо, були. Я точно не виключаю, вони повинні були бути, бо по великому рахунку, по-іншому не можна, не могло бути. Ми такі українці, ми різні. Ви коли запускали цю програму, казали, що якщо буде 150 тисяч куркулів, то буде демократія. Так. Ну, куркулів, по суті, 150 тисяч не вийшло. Як ви загалом оцінюєте бажання жителів Донеччини брати участь у таких програмах, створювати якісь власні бізнеси? Чи не занадто кволим виявилось населення в цьому питанні? Так, є проблема, і в принципі тоді планувалося на 2018 рік якраз пропагування і навчання з цього приводу. Ми говорили і із ФАО, від ООН, і з іншими для того, щоб проводити за їхні кошти. Вони самі проводять навчання, щоб спонукати людей. Все-таки на Донеччині і на Луганщині люди звикли ходити на завод. Є завод, от є шахта. Тобто вони навіть будувалися багато тих же міст, про те ж турецьке, яке ви говорите. Це ж мономісто на базі, в принципі, турецького вугілля, да? Там декілька шахт, і люди хотіли туди ходити на роботу. Проявити оцей дух вольностей – це було одне із ключових завдань, в принципі, один із цього проєкту. Бажання взяти відповідальність за свою родину не на ефемерну державу, не на ефемерного власника, а самому взяти відповідальність за себе, за свою родину і, в принципі, ризикнути в якійсь мірі, працювати на себе. Оце ключове, одне з ключових завдань було цього проєкту. Тобто в деякій мірі люди не готові були ризикнути? Не так багато було проєктів. Тобто, щоб сказати, що не так багато, тобто по бюджету на 2017 рік у нас було, по пам'яті, десь 125 мільйонів, 80 чимось мільйонів, 85 мільйонів гривень виділено на цей проєкт, використали 60 чимось мільйонів. Тобто навіть не повністю використали, стільки, скільки
люди, в принципі, пройшли через це сито, тому що комусь відмовляли в наданні гранту, ну, оскільки не пройшов, чи такий проект був, чи, в принципі, комісія не затвердила, бо там голосування, все як положено, мало бути всі частини. І, в принципі, грошей було більше, ніж тих, хто міг би отримати цей грант. І оцей підприємницьку жилку потрібно ще формувати, спонукати до формування. Але я думаю, що такий приклад, ну, українець як, у сусіда хата біла, а в мене ще біліша буде. Ну от, в принципі, коли я там малим був, то мене будили і казали, а от там сусіди вже на городі картоплю копають, а ти ще спиш. Бігом картоплю копати. І отака змагальність, конкуренція мала привести до збільшення бажаючих взяти відповідальність на себе за свою родину. Я почитав вашу фейсбук-сторінку, ви у своїх дописах розмірковуєте про деокупацію території. І, зокрема, пишете про те, що після повернення української влади на звільнені території мають з'явитись люди, які готові там працювати. І це мають бути не тільки господарники, а й державні ідеологи. Економічне відновлення без державницької ідеології не спрацює. Про економіку трошки ми з вами поговорили, давайте про ідеологію. Ви що, портрет Степана Бандери у кожен офіс пропонуєте? Знаєте, я до Степана Бандери відношусь специфічно. Як до борця за волю українського народу, я його дуже шаную, поважаю. А як до людини націонал-соціаліста, я відношусь достатньо скептично. Через це, в принципі, він такий є і білий, і, на мій погляд, і чорний. А я говорю про український архетип. Я проговорю про українські цінності. Знаєте, я ще в 14-му році, коли воював після 4-му розвідбаті, тоді тодішньому міністру оборони Степану Полтораку телефонував і говорив: Степан Тимофійович, в кожному батальйоні має бути такий дядько, як я. Це там колишній депутат Верховної Ради там, від нашої країни, від Народного руху, від УНП, який по-великому буде батьком для людей, які воюють там. Тому що якісь питання там є по сім'ї закриті. Для мене не складало проблеми підняти слухавку і перезвонити там голові обласної державної адміністрації будь-якої області, чи ще комусь, чи там дати втик комусь. Да? Але, в принципі, розказувати, що таке українець, що таке українство. Ми сьогодні, наша місія в тому числі пробудити цю національну ідентичність, відновити розуміння національної ідентичності. Я говорю про політичного українця. Для мене немає значення, хто людина за походженням. Я, наприклад, українець польського походження. Є українці там російського походження. Є українці єврейського походження, там, німецького, іншого. Але ключове питання це цінності, які сповідає людина. Перша цінність українська – це прагнення волі. Це не головна цінність українська, і це не я говорив. Забув її прізвище жінку, прочитав книжку, неймовірну книжку. Вона 101 країну об'їхала і визначила ключові цінності для кожної країни. Ну, наприклад, для Америки – підприємливість. Для Німеччини – порядок. Для Ізраїля – хуцпа, зверхність, якась мірна хабність і така задиркуватість і так далі. А для українця ключова цінність – є прагнення волі. Наступне питання. Українець, архетипний українець, прагне не багатства, а заможності. І це набір оцих цінностей ми маємо, в принципі, створити оцю державницьку ідеологію. І оце ключове питання – речей. Крім українського куркуля, був так, проект називався «Єдиний український донецький культурний простір». І в цьому напрямку ми працювали також по культурному простору. Був проект по школам. Коли ви читали, ви бачили, що ми робили фактично базові школи. Це неймовірний ремонт з мультимедійними дошками, з баскетбольними, футбольними майданчиками і так далі. Тобто, щоб ці українці зростали. Бо в мене є таке поняття – українець, народжений в Красі, в багнюці жити не зможе.
І в цьому напрямку оці всі речі були. Там, наприклад, по екології. Ми відновлювали кожному ОТГ парк. Обов'язково були екологічні гроші, вони мали право використовуватися тільки на екологію. І один з цих напрямків – не русло річок, де можна відмити гроші, а якраз в парки вкладалося для того, щоб це все можна було зробити. І отаке поєднання економіки і гуманітарної складової, відчуття оцих повернення до цих цінностей – оце і є мікс поєднання, щоб це була насправді Україна. Я з Сєвєродонецька, це місто нині окуповане, і ви знаєте, що сталося? З 24-го числа серед моїх знайомих з'явились люди, які себе раптово почали вважати русскими. Тобто жили вони до того нормально, все їх начебто влаштовували, але після 24-го числа клацнуло, і вони вважають себе русскими. І от російський режим, наскільки я розумію, він спирається на оцих людей, які вважають себе русскими, тяготіють там до Радянського Союзу, якоїсь радянської спадщини. Як ви вважаєте, яким чином цих людей, які от сьогодні вважають, що вони русські, що проти нас проти них англосакси, ну і ще низку пропагандистських штампів російських використовують, як цих людей в поле української державності повернути, як їх навернути, якщо так можна сказати, от в цей ваш український архетип, про який ви говорите? Ну, по-перше, нам сьогодні потрібна справжній закон про колаборацію. Нам насправді потрібно на сьогоднішній день відмежувати. В країнах Балтії є таке поняття негромадянин. Тобто людина користується всіма благами держави, тобто вона може працювати, крім державної служби, а вона, в принципі, отримує пенсії, все, і інші соціальні послуги, але вона не має права обирати і бути обраною у владу. Ми не можемо обирати людей. Знаєте, коли я прийшов, до мене часто дорікали, а чого ти там працюєш з таким мером, він же сєпар. Я кажу, ну його обрали люди. Якщо я не буду працювати із цим мером, то я не буду мати впливи на це місто. Тобто це завдання Служби безпеки України. Тобто якщо в нього є отакі речі, він має сісти до в'язниці. На сьогоднішній день ми маємо підготовити, в принципі, в цьому напрямку закон про колаборацію. І якщо не заподіювати оце поняття «не громадянин», то, як мінімум, пораження, ураження в правах, вибирати і бути обраним має достатньо багато людей бути. Не може вчитель, який практично схилився і почав навчати діточок по московицькій програмі, після того, як прийшла, повернемо ці території, знову викладати і знову розказувати, вчити гімн України, вчити любові до України. Йому не повірить ніхто, бо це буде весілля в Малинівці. Знову влада змінюється. І в цьому напрямку ми маємо рухати. Наступне питання. Знаєте, навряд чи нас весь український народ об'єднає минуле. Мабуть, не сподвине до такого сутісного взаємопроникнення сьогодення. Тільки успішне майбутнє може об'єднати весь український народ. І оце питання – економіка, ідеологія, гуманітарна сфера – це має бути взаємопроникнено і паралельно робити. Знову-таки, от вертаємося до тих проєктів, які робили. Українізація міст, да? Тобто, ну, насправді, коли я став керівником Донецької військово-цивільної адміністрації, було тільки в районі 60% шкіл, які викладали, викладання було українською мовою. Коли я в 18-му році написав рапорт про відставку, то 18-й рік на 1 вересня було вже 92% учнів, які вчилися по українською мовою. І в цій частині це не був примус, це не було, в принципі, перегнання. Це в тому числі були смаколики. Да? От школу хочете класну, красиву, а це українська мова викладання. От міста, чотири міста були повністю всі вивіски, всі там вказівники, всі бікборди були українською мовою.
Ви заохочували це грошима, так. Обіцяли 30 мільйонів да. гривень, да. тому да. хто перша перший Дружківка отримала 30, Покровськ отримав 20, Мирноград, потім Угледар і так далі, так далі. Але це все має бути така, я називав цей проєкт лагідна українізація. Не через коліно, не під примусом, не посажу там, не дам там і так далі, так далі. Але це все має бути лагідно. І впровадження оцеї державницької ідеології – це ключове. І от коли я про армію говорив, то там має бути в армії політвиховників, корпус політвиховників. Бо мені і Полторак, і Хомчак говорили про те, що політики в армії бути не може. Я кажу, та не про партію йде мова, про державну ідеологію, про державницькі функції, про цей архетип українця, який повернення до якого спричинить до того, що українська нація буде найконкурентнішою у світі. Щодо шкіл, до речі, реформа освіти, вона почалась з 2017 року, поступово скорочувалося викладання російської мови у школах, да, переходила на українську мову викладання. І ми побачили, що 24-го числа і пізніше Путін, аргументуючи напад на Україну, він використовував саме те, що російськомовним заборонили вивчати російську мову. Можливо, все ж таки було якось гнучкіше потрібно в цьому питанні підходити до там реформи освіти, і таке інше. До переходу на українське. Я підтримую особисто переход на українську. Я розмовляю постійно українською. Але от бачите, Путіна це затригерило. Ні, Путіна, якщо слухати Путіна, тобто, але що Путін робив, коли приходив? Він якраз навпаки, все там, де українською мовою. От Лиман був, повернули красний Лиман. Да? Тобто, він то цінність мови точно знав. І насправді на сьогоднішній день, там, де приходив русський мір, рашизм, приходив, там відразу знищилась повністю вся українська мова. От там знищувалася і знищується. Тобто, ви подивіться, прийшов Маріуполь, зразу повністю все Маріуполь і в кольорах Аквафреш, все в принципі в цих кольорах. Тобто, він, критикуючи Україну, сам огнем і мечем насаджував оцей русський язик, русську мову, русську квазікультуру, русське викладання російських оцих всіх історій і так далі. Тобто нас, звинувачуючи те, що ми повертаємося до своїх правитоків, до джерел українства, сам навпаки це нищив і, в принципі, шаблюкою проходив. Бо ключове, в принципі, в нападі на Україну Путіна і московського московитів – це знищення української ідентичності. Фактично, по деяким оці там Дугіни і інші, виступаючи там в різних цих передачах чи маніпулятивних цих шоу, що вони говорили? 2 мільйони там упоротих, як вони кажуть, нациків, тобто тих, хто відчуває патріотичних українців, треба знищити. 5 мільйонів тих, хто на половину готовий підтримувати це, вислати до Сибіру. А ті, хто скаже, що я русський чоловік, залишити жити тут. Тобто, що робить Путін? Тобто, ті заходи, ті кроки, які ми робили, в тому числі про переведення на українську мову, про інші речі, це ми правильно робили. І якраз це спонукало до того, що на якомусь етапі українство розквітло. Що таке Україна для Путіна? Це два в одному. По-перше, це, в принципі, ради чого воюється? Ради землі? Та вони сьогодні готові Приморський, Хабаровський край віддати на 25 років китайцям за допомогою війні проти України, концесію. Здобуванням всіх корисних копалин, а це 10 Україн. Ключовий інструмент, ключова цінність – це люди. Це біла раса, інтелектуальна і працелюбна. Це те, чого не вистачає у московитів. Колись Карамзін казав, єжелі поскресі лісу московіта, ти получиш татарина.
Сьогодні, якщо зайти там в коридори Кремля, то ти знайдеш, в принципі, в когось або бабусю з Запоріжжя, або дідуся з Хмельниччини, або ще когось. Там достатньо багато якраз інтелектуальних, працелюбних українців, які сьогодні, на жаль, від більшість з них відмовилися від своїх українських коренів і сьогодні воюють проти України. Але підживлення оцією головною цінністю – це ключове питання. І друга модель – успішна Україна – це Кощеєва смерть Московської імперії. Як тільки, тобто, що вони приходять, що вони говорять? Хто вам розрішив жити краще, ніж ми? Це треба додуматися до цього, да? І, власне, ми почали відновлюватись. Люди почали будувати, переобладнувати будинки, да? Тобто, в багатьох будинках, навіть сільських, почався і туалет, і душ уже в будинках, і, ну, зручності, як нормальної людини. І ми почали оті ж баскетбольні майданчики будувати, і багато чого іншого. І Путін зрозумів, ще 3-5 років, і Україна для Московії це буде, в принципі, смерть. Бо московити, які приїдуть і побачать, що не маючи газу, не маючи нафти, не маючи скільки лісу, не маючи скільки природних ресурсів, тільки завдяки інтелекту, працелюбності і прагненню волі можна жити класно. І це спричинило б ті революційні тектонічні зміни. Тобто це неминуче, по суті, було, незалежно від того, українська у нас школа чи російська. На жаль, це неминуче. І сьогодні, в принципі, це привід. Приводи він яких завгодно знайде. Але нам своє робити. Нам утверджувати, відновлювати українство в Україні. Це вкрай важливо. Бо хтось каже, я почув там, Зеленський, по-моєму, каже, ми маємо збудувати в Україні великий Ізраїль. Хочеш Великий Ізраїль будувати, і Ізраїль, і будують Великий Ізраїль. Ми тут будемо будувати велику Україну. Чи не здається вам, що це трошки жорстко? Тому що знайдуться знову ж таки оті люди, які відчули себе рускими, і вони скажуть, а нас тут притісняють, і в черговий раз спонукатимуть Росію до якоїсь війни. Якщо ти громадянин країни, то в тебе є не тільки права, а й обов'язки. Обов'язок шанувати свою державу. Обов'язок захищати свою державу. Обов'язок платити податки своїй державі. Це три ключових обов'язки. І якщо ти не виконуєш своїх обов'язків, то, вибачте, держава не надасть тобі цих прав в тому об'ємі, в якому є. Тобто у нас сьогодні поняття громадянин вважається, що ефемерна держава – щось вина людині. Але це держава – це ми. Держава – це ми. Держава – це інституції. І, власне, на сьогоднішній день, тобто, є обов'язки, як права громадянина, так і обов'язки. І якщо громадянин не виконує обов'язки, то він не може мати деяких прав. Ми не кажемо про право на роботу. Ти будеш її мати. Ми не кажемо про право на соціальну допомогу. Ти будеш її мати. Але обирати владу, яка буде, чи бути самою владою, яка буде кликати сюди Путіна, чи Навального, чи ще когось, для мене нема різниці. Путін, Навальний, Ходорковський і вже з ними нічого спільного з демократією не мають. Ще Винниченко казав, що Ленін казав, «Руський ліберал закінчиться на українському питанні». І, власне, в цій частині, от що для мене перемога? Насправді, не тільки вигнання московитів з українських земель – Донеччини, Луганщини, Криму, тому що вони не успокоюються, не заспокоюються. Нам потрібно на сьогоднішній день ще воєнно-санітарний кордон. Це Кубань, Ростовщина, Брянщина, Курщина, Воронежщина. І, власне, в цій частині мають стояти окупаційні українські війська на цих територіях для того, щоб московити не нищили Україну. На моє переконання, міжнародні сили мають зайти в Москву.
Наступне питання – це денуклеаризація Московії. Не може варвар мати ядерні причандали, яким буде погрожувати всьому світу. І ще одне з питань – це надати можливість народам Московицької імперії право на самовизначення. Хоче Ічкерія бути незалежною державою і формувати свою національну державу, вона має мати таке право. Хочуть татари, башкири, удмурти, але це реальне право має бути. Тому що під дулами автоматів, під Росгвардію, навряд чи таке право вони можуть мати. І тут міжнародна коаліція. Остання імперія у світі, Московська імперія, як Карфаген, має бути зруйнована. Без такої руйнації Україна ніколи не буде в спокої. Україна завжди буде, ми тоді маємо фактично тоді форматувати військово-цивільні адміністрації в Україні. Тому що от виб'є московитів, через 5-10 років вони знову захочуть напасти на Україну. Хтось каже, що Путін, вселенське зло, це єдиний Путін і його оточення. Неправда. Що таке рашизм? Рашизм – це філософія рабства. Вона розпочалася, я зараз закінчую книжку «Маніфест українця. Доктрина Павла Жебрицького. Україна – земля благословенна». Це моя четверта книга. Я думаю, що в листопаді вона вже буде надрукована. І от там це визначення. І оцей рашизм започаткований був ще при Івані Грозному. Ще при Івані Грозному. Ви пам'ятаєте ці картини, коли бояри падали ниць, коли цар їхав в болото і не могли мали підняти голову. А їхні холопи падали перед ними. Це ціла така вертикаль рабства, це філософія рабства. Об'єднав і призначив руськими цей натовп Петро І. І з тих пір на Московії є запит на тиранію. І, власне, тільки тиран, при тирані, як вони казали, піднімаємося з колін. Вони не розуміють. От навіть давайте подивимося, як воює. Той же Сєвєрсько-Донецьк, про який, звідки ви родом. Це ваша біль і наша українська біль. Да? Коли вони в лоб навалами, там вояки всієї Лингерії, там вагнерівці, інші клали сотнями, тисячами клали там, і їм по цимбалам було, вони в лобову атаку йшли. Для них людина не має цінності. Як українці воюють? Це невеликі групи, по 20-25 людей, де рішення приймає там сержант, може лейтенант, але рішення приймає про ведення операції. Це зовсім інша модель. Це поведінкова модель зовсім інша в українців і в московитів. Вони воюють як жуку. Найбільший м'ясник у світі. Для того, щоб взяти Київ, покладено більше 330 тисяч вояків. На сьогоднішній день от, московити готують, уже окопуються навколо Херсона. Вони ідіоти, думають, що українці будуть в лобову, як вони атакували Сєвєрсько-Донецьк чи Маріуполь, будуть українці. Українці так не будуть воювати. Українці зовсім інша поведінкова модель. Тому що для українців, по-перше, це наша земля, це наші громадяни там живуть. Нам ці будинки відновлювати, нам ці дороги відновлювати. І цінність життя і цивільного, і військового є надважлива. В статуті української армії одним з ключових завдань для офіцера – це збереження життя підлеглих. Це одне з головних завдань. Не виконання команди за будь-яку ціну, а оцінка фаховості командира – це наскільки він зберігає життя своїх підлеглих. Хочу вас запитати про війну, якщо ви вже почали про неї говорити. Ви ось очолюєте, є президентом бойового братерства України. Це таке об'єднання ветеранів війни, так, чинних учасників бойових дій, які ось зараз просто воюють зі зброєю в руках.
Хочу вас запитати про деокупацію Луганщини і Донеччини, зокрема. От ви розповідали перед записом, що бували, були у Бахмуті нещодавно, приїхали. Як ви загалом бачите деокупацію? Ми ось побачили, що Збройні Сили деокупували майже всю Харківщину, просунулись вони в Лимані, звільнили Святогірськ, на Луганщині також є просування, звільнили Білогорівку, і от майже там 20 кілометрів до Сватова залишається, так? На ваш погляд, от як далі розгортатимуться події саме на Східному фронті? Ну, я думаю, що насправді в цьому напрямку, ну, якщо подивитися по веденню бойових дій, найважча ситуація у нас на Бахмутському напрямку. Тобто там бойові дії достатньо суттєві і недалеко від аеропорту, там Опетне, сторони Бахмута, Івангород, Зайцево – це ті населені пункти, де достатньо важка ситуація, ворог має частковий успіх там, але Бахмута йому точно не бачити, як своїх вух. І на сьогоднішній день наші воїни, в принципі, достатньо приймають участь в жорстоких боях. Я переконаний, що в Лобову оцю агломерацію Рубіжне, Лисичанськ, Сіверсько-Донець українське військо брати не буде. Я думаю, все-таки, що буде, в принципі, наступ на Сватово, Білокуракине, Старобільськ туди, і буде братися в оточення оце угрупування, яке знаходиться в цій агломерації, і в них буде три виходи. Перше – удобрити українську землю, друге – здатись в полон, і третє – втекти, поки не захлопнеться ця мишоловка. І от таким чином це все буде відбуватися. Це показали й ті бої на Харківщині, показали ті ж бої. Ну, наприклад, якщо по Балаклеї достатньо жорсткі бої то були, то, наприклад, коли наші зайшли в Куп'янськ, да, то московити не очікували, там працювали світлофори, там, в принципі, все працювало, і бої були жорстокі, але не вуличні бої були, не так, як вони звикли, так, як в тому ж вашому рідному місті Сіверсько-Донецьк чи в тому ж Рубіжному коврові бомбардування, знищення із танків, там, цілих поверхів і так далі, і так далі. Тобто українське військо не збирається і не буде, в принципі, лобові атаки і перевинесити вуличні бої для того, щоб нищити інфраструктуру. Бо це наша земля, це наші міста, нам їх відновлювати і це наші люди. Через це, я думаю, що постійне формування от таких котлів, ну, яскравий знову такий приклад, це по Херсонщині, по Лиману, те ж саме ми пам'ятаємо, да? Фактично майже взяття в котел, коли, в принципі, найбільш боєздатні частини москвитів встигли втекти, але нирівцям забули сказати, що вони драпають. Те ж саме йде і по півдню, по Херсонщині на сьогоднішній день, по Інгульцю, і відтісняють від Дніпра для того, щоб взяти котел, і, власне, в цьому напрямку те ж саме буде по Луганщині. Я переконаний, що те ж саме буде і по Донеччині. Як ви вважаєте, чому ЛНРівців не повідомляли в Лимані про відступ? Я думаю, що частина з них все ж таки втекла, там у щастя вони розбили намети собі. Спали на трубах просто. Так. Але частину і не повідомили. Частину не повідомили. Наприклад, наші хлопці заходять, да, в будинок, дивляться, стоїть зброя, стоїть самогонка, стоїть надкусені огірки і шукають, а вони в підвал сховалися. І, в принципі, звідти витягують їх. Це із доповідей хлопців нашого з бойового братерства, які воюють на тому напрямку. А тому, що вони їх не вважають, то вони вважають за другий, третій гатунок їх. Вони не вважають рівним московитом. Як би вони не розказували, що ми русські люди, для них вони все рівно будуть хохлами. Це вони думають, що вони русські. Московити їх вважають хохлами. І шокають, там ще там оце гекають, не гекають, а гекають. Це все, це, в принципі, а раз хохол, значить другого, третього гатунку. І це гарматне м'ясо. І так їх використовують. Якщо подивитися по екіпіровці, по зброї, яку мають оці всі так звані підрозділи линир'ї і денир'ї, то це на порядок нижче, ніж московитів. Тобто це гарматне м'ясо, це інший гатунок. І, власне, до цих пір люди не зрозуміли, багато людей не зрозуміли, що вони є українцями,
і Україні вони потрібні. Вони не є московитами, і Московії вони і даром не потрібні. Ну, це дуже, до речі, дивно, бо я от спостерігав в Сєвєродонецьку, як місто розвивалося останні роки. Президент Зеленський, до нього можна по-різному ставитись, так, він, ну, на мій суб'єктивний погляд, він намагався створити та оцю вітрину з прифронтових територій, да, там розвивався Маріуполь, створювали центри надання адміністративних послуг у тому щасті, аби жителям з окупованих територій було їздити легше. І тобто посил був такий, що ось ми створюємо позитив. Да, на Луганщині відремонтували велику кількість доріг, однак, ну, чомусь це людей не переконало. Деяких людей. Ну, дивіться, я перепрошую, ще до президента Зеленського на Донеччині ми робили, відновлювали дороги. Фактично половина доріг краматорських, які набагато краще, ніж в Києві, були відновлені, вибачте мене, коли ще я керував Донецькою військовою цивільною. Школи також були, парки були також, і центр надання послуг і в Маріуполі, і в Лимані, іншому до Зеленського відновлювався через це. В принципі, нічого він такого вітрини, йому ідеї не прийшло в голову. Цю ідею, в принципі, впроваджував я. І по великому рахунку тоді ми і отримали додаткові гроші. Це був мій законопроект, який мені вдалося пробити. І Луганщина тоді отримала декілька мільярдів гривень із ресурсів на тимчасово окупованих територіях. І таким чином, на підставі цього ми розвивали. Це з приводу цього. А з приводу, пам'ятаєте, вертаємось назад, поєднання державної ідеології, відновлення, самоусвідомлення себе українцем і поряд інфраструктура і економіка. Це має бути мікс-комплекс. І робота, оця державницька політика, чому? Керівник військово-цивільної адміністрації після перемоги у Сіверсько-Донецьку, у Краматорську, в Маріуполі має бути і господарником, і державником, і тим, хто буде працювати і впроваджувати державницьку ідеологію. Нас дуже важливо, тобто, бо схиблені міські, ну, в Німеччині, мабуть, дивилися оцей в тік-токі. Да? Вона 20 років прожила в Німеччині, вона ненавидить Україну, вона ненавидить Німеччину, вона дуже любить Путіна і Руський мір. Тобто 13 років туди поїхала і вже 20 років там живе. Тобто, ну, кращої вітрини порівняти Дрезден там із якоюсь Калугою, ну, це взагалі неможливо. Да? Але все рівно вона от туди її... Там руським духом смердить, да? От, у неї смердить до цих пір руським духом. Через це без ідей, державницьких ідей, не політичних партій. Політичних партій багато. Вони різні. Вони там головне вибори, да? А от державницькі ідеології, державні ідеї державництва, оцього усвідомлення архетипу свого є не менш важливим, чим економіка, чим оці соціальні послуги, чим інфраструктура. Це все має бути взаємопов'язано, взаємопроникнено. І це все починається з дитячого садочку і далі, далі, далі. В цьому напрямку потрібно рухатися. Тільки вітрина, тільки цей фасад нічого не дає. Без усвідомлення себе, хто ти є, звідки, для чого. Яка місія українців? Чому ми? Тобто євреї себе обзивають богообраним народом, а ми називаємо благословенним. Бо тільки давши такий клімат, таке географічне становище, такі природні ресурси, Бог міг дати тільки благословенному народу. Давайте про вас наостанок поговоримо. Маю декілька запитань. Ваші життєві цілі які? От ви були керівником обласної державної адміністрації. Да, яка ваша амбіція? Тобто ви, можливо, хочете бути президентом, чи хочете бути народним депутатом? Куди ви рухаєтесь як людина? Я дуже хочу жити в класній країні. Я дуже хочу, щоб... Тобто я чітко переконаний, що Україна після цієї війни має право, в принципі, всьому світу принести нові принципи суспільного буття. Мені дуже сподобалася ідея Бориса Джонсона про формування УПА – Україна, Польща, Англія, тобто так званий ціннісний союз.
Я взагалі рахую, що на сьогоднішній день ЄС, НАТО, ООН фактично девальвували себе, особливо ООН. Як Ліга націй перед Другою світовою війною фактично приказала довго жити, так я переконаний, що і ООН після цієї війни також, в принципі, на цих засадах не може бути. І дуже важливо сформувати наступний світопорядок на базі ціннісного союзу, коли чітко зрозуміло, що сповідування цінностей наслідком є заможність. Тобто, от що Європа допустила яку хибу? Вони поставили вище добробут, заможність, цінностей. Вони цінності в сторону відклали. Вони пішли на зустріч кривавим нафтогазовим доларам московитів. І це привело до цього зіткнення, світоглядного зіткнення. І, власне, в цій частині мені б хотілося, щоб в Україні відновилися інституції. Знаєте, я дивлячись... Тобто, дивіться, я все ж таки вас запитав, ким ви себе бачите, да? Яка ваша амбіція? Хочете бути філософом? Ні, дипломатом? Ні, філософом, ні, я скоріше, в принципі, хоча, як написано в Біблії, спочатку було слово. Треба виписати, якщо ти кудись хочеш дійти, ти випишеш спочатку, куди ти хочеш дійти, що ти хочеш зробити, як ти хочеш. Це модель і алгоритми. І після цього реалізація. Чи хочу я бути президентом? Ну, можливо. А на того, щоб стати президентом, потрібно мати три складових. В 2018 році, коли я подав відставку, і в січні місяці 2019 року мене запросила колишній посол Сполучених Штатів Америки Марія Іванович, ми мали з нею годину зустріч. І вона запитала: «Олена, а ви збираєтесь балотуватись в президенти?» Я кажу: «Ні». З трьох причин. Перше, для того, щоб балотуватися в президенти, треба зрозуміти, що ти і як ти в цій країні будеш робити. Куди йти, мета, як йти, якими шляхами йти. Треба виписати програму дій. Це ту філософію, про яку ви говорите. Філософія у вас є, я вас так слухаю. Да. Наступне питання – це формування команди, яка готова реалізовувати цю програму дій. І третє питання – це фінансовий ресурс, який дозволить тобі це все зреалізувати. На сьогоднішній день в мене є філософія, чітко книжка остання пишеться, це якраз доктрина і так далі. Я формую команду, грошей поки що немає. Якщо одного з трьох цього не буде, я в президенти не піду. Якщо це сформулюється, я, в принципі, буду спробую запропонувати свою кандидатуру для того, щоб Україна насправді була землею благословений. Як ви, скажіть, будь ласка, оцінюєте своїх наступників, тих, хто зайняв посаду голови ОДА? Вони працювали, бо працюють. Більше сказати вам нічого? Ні, ну дивіться, кожен, в принципі, кожна колег своє болото хвалить. Я знову таки підходжу з приводу того, ви дасте відповідь на це питання, як оцінюєте з питань. Людина займається економікою, чи людина займається гуманітарною сферою, чи людина працює над ідеологією. Якщо цей мікс є у людини, вона ефективна. Я працював по цим трьом критеріям. Поєднання, тобто економіки, інфраструктури і гуманітарно-ідеологічної сфери. По великому рахунку, як вони працюють, ну, давати оцінку жителям Донецької області. Прийшов час, ви вже не на посаді голови ОДА. Скажіть, будь ласка, чи аналізували ви свою роботу? Можливо, були речі, за які ви себе сварили? Можливо, є речі, які ви визнали, що от я робив це неправильно? Або зосередився не на тому? Ну, в принципі, по тій програмі, які започатковані, я думаю, що я інших програм би не започатковував. Да? Тобто, єдиний український донецький культурний простір, там інфраструктура, гуманітарна сфера, ідеологія, там економіка і так далі, я працював. Можливо, в принципі, в цій частині була проблема із правоохоронними органами. Ну, але вони були під президентом і, на жаль,
мені не вдалося тоді сформувати єдину команду, а в принципі із представників правоохоронних органів. Тобто прокурора був хороший, прокурор поміняли на іншого, який по великому рахунку, втуплюючи очі в пол, казав, ну це ж не я, це там СБУ і так далі, і так далі. Все-таки в цьому напрямку потрібно було працювати більше і, мабуть, потрібно було не так прямо йти, як я йшов прямо, а можливо, трошки гібче треба було б в цьому напрямку. Що стосується тих програм, яких я реалізовував, ну, в принципі, я б їх реалізовував. І друге питання, я, мабуть, все-таки посилив би команду, яка тоді була, особливо з ключових керівників. Директори департаменту, більшість була неймовірними людьми. Я вам хочу сказати, що якби їх поставили міністрами, вони б точно кращими міністрами були, чим сьогоднішні міністри. Там Ліда Золкіна неймовірна, директор по фінансам – це просто гуру і так далі. Тобто, і тут ці програми, які є, так, тобто дві речі – це все-таки спроба була б поєднати в цьому напрямку правоохоронні органи, щоб все-таки зробити єдиний кулак для реалізації програми і дій. І друге питання – трохи посилення команди. І, можливо, потрібно було б, в принципі, привезти, в тому числі, із Києва. Все-таки, в основному, на 90% це була команда із місцевих людей. А чому із Києва? Місцеві не настільки фахові? Ну, бачите, ні. Власне, по деяким напрямкам, ну, фактично, п'ять керівників – це були не донецькі. Всі інші були з Донеччини. Частина людей виїхала з Донецька до Києва. Ще частина втекла, типу, в Австрію. Ще частина людей залишилася в Донецьку, бо там майно, там родина і так далі. І зрозуміло, що той же Краматорськ, місто 200 тисяч, не був готовий так достатньо швидко наповнити керівними кадрами цілу обласну державну адміністрацію. З Маріуполя взяти, допустимо, до Краматорська було важко. Ну, маріупольці, вони вважали часом не безпідставно, що вони більше, інтелектуальніше місто, да, там, і так далі. От, і звідти взяти людей було важко. І я думаю, що таких провідників потрібно було б трохи посилити із Києва. Але це не, знову не так багато, це, ну, може, 5 чоловік потрібно було б все-таки тих, хто був більшим однодумцем зі мною, чим, можливо, місцеві. А все інше, ну, в принципі, ті ж програми я працював би. Можливо, більш ефективно працював би. Чи були хиби? Були хиби. А чи були помилки? Звичайно, були. Не помиляється той, хто нічого не робить. Дякую вам. Все. На цьому все. Дякую.